Вітаю. Російські окупанти мають на озброєнні раритетну машину БМ-14ММ. Це система залпового вогню, розроблена ще у 50-х роках радянською армією. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео, а ми розпочинаємо. У соціальних мережах з'явилися дані про те, що російські військові в місті Екатеринбург під час репетиції параду до 9 травня використовували, зокрема, реактивну систему залпового вогню БМ-14ММ. При аналізі даних, що доступні у відкритому доступі, можемо побачити, що йдеться про дуже специфічний російський раритет. Оскільки реактивні системи залпового вогню БМ-14 були на озброєнні радянської армії ще в 50-х роках минулого століття і знімалися з озброєння по мірі впровадження у війська систем БМ-21 Град. Навіть видання The Military Balance не згадує про наявність системи БМ-14 навіть на складах зберігання армії так званої Російської Федерації. Більше того, у інших довідниках можна знайти, що сама система БМ-14 має нестандартний для армії РФ калібр 180 мм і є настільки специфічною, що навіть в Північній Кореї її немає, але можна зустріти, наприклад, на Кубі. Якщо продовжувати цю тему, то базова версія БМ-14 відрізняється тим, що базується на шасі ЗИС-131, у той час як згадана вище БМ-14ММ – це версія, яка розміщується на шасі вантажівки ЗІЛ-131. Отже, в даному контексті можна висловити припущення, що згодом ця специфічна реактивна система залпового вогню типу БМ-14ММ, ймовірно, може використовуватися в боях проти Збройних сил України. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!